Радий вас вітати, я пастор Олександр Чиганцев, і сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Слухаючи істини і Слово Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Це історія з життя Мойсея, про яку я хочу сьогодні розповісти, є вражаючою ілюстрацією ревнощі за справедливість та захист свого народу. Коли Мойсей виріс, трапилось, що він пішов до братів своїх, синів Ізраїлевих, і побачив тяжку роботу їхню, і побачив, що єгиптянин б'є одного єврея з братів його, синів Ізраїлевих. Це подібно до історії, коли Ісус Христос виступав за святість храму, проявивши ревність до дому Господнього. Побачивши, як Ісус виганяє торговців із храму, учні згадали місце з Писання, що записано в книзі Псалмів. «Бо ревність до дому твого з'їдає мене». Схожа ревність була у Мойсея, коли він вийшов подивитись, як живуть його брати, то побачив, як єгиптянин ображає єврея. Він вступився за нього і вбив єгиптянина. Ревність Мойсея можна порівняти з новозавітньою ревністю, яку ми повинні мати. Якою ж повинна бути наша новозавітня ревність? Вона повинна виражатися у проповіді Євангелія, в молитвах, постах, жертвах. Вона повинна виражатися в милосерді, допомозі бідним та нужденним людям, а також в святості. Написано, який дав себе за нас, щоб визволити нас від усякого беззаконня і очистити собі людей обраних, ревних до добрих діл. Тож наслідуйте Христа, будьте ревними до Божих справ та прославляйте Його через ваші добрі діла.